Білгород-Дністровський, 12 вересня, на годиннику 9:30. Центр міста. На зупинках біля ринку чимала кількість городян. Всі очікують на свою маршрутку. Хтось вже дістався до місця призначення, а комусь потрібно пересісти на іншу, аби потрапити в мікрорайон Сонячний. Дуже тяжко. Особливо наші, дві пересадки, то взагалі. Да я не знаю, сколько я разговариваю, никто не доволен. Было отлично у нас. Один маршрут, я, допустим, в поликлинику еду, сел, заплатил и приехал в поликлинику. А сейчас надо платить два раза, до туда, а потом еще. Это неудобства никакие. С Переможненска. А ось Олена завдячує Богу, що мешкає у центрі міста, та й працювала поряд з домом. Тому вона на громадському транспорті не їздить, але згадує про те, що побачила одного разу, коли їй довелося їм скористатися. Ну, буває же по ділу треба, чи поліклініку, чи що. Це ж залежить від совісті людини, який за рулем. І от у жінки, на ній написано було, що їй років 90, і він її чуть ли не виталкував з автобуса. И я еще заступлю. Все люди молчат. Что меня удивляет, что молчат, никто не заступится. Я начала с ним ругаться, говорю, ты разве мужчина? Ты, говорю, какой-то вообще бог. Это ж твоя бабушка, не то же мама, это твоя бабушка. Та я заплатила рубль, то и все. Ці жінки мешкають в Бриттівці та на Переможному. З Білгород-Дністровського добираються на 101-му маршруті. Зазначають, доводиться чекати автобус майже 40 хвилин, а іноді ще довше. Ні, буває так. А буває, що і по 50 хвилин ждемо. Особливо десь тако з 11. А утром я рідко їду, я не можу сказати. Ну, теж буває, що і по півчаса. А ми на тройки, на двойки туди біжимо, аж там на углу. Оце не подобається. Перевели. От там за углом була Малого і Сухолужа, прекрасна. А зараз ми просто бігаємо, не знаємо, куди, в який угол побіжати. То тройка підійшла аж за квартал, то єдиниця. Оце не подобається. От посмотрите самі ось. Зараз під'їде ще одна Малого стане. А тройки не будете стати. Раніше було краще, звісно, було краще. Сіла кінечна і переможна. І поїхала в Таврію або в лікарню на Солнечну. Звісно, було краще. А зараз возмущаються люди. А що робити? Двома автобусами добираємося. Ну що робити? Наталя користується маршрутом за номером 103. Каже, треба, аби на кожній зупинці повісили розклад руху, адже ввечері після роботи автобусу постійно нема. Доводиться сідати на інший, а потім йти пішки. И люди, которые идут с последней электрички или даже с предпоследней, им приходится идти пешком в конец Переможного. А вы сами с Переможного? Да. Набираетесь на тройке? Ну, днем на тройке, а вечером с работы 101-й, Малого. Вот так я добираюсь домой. А потом идете, приходится идти пешком? Ну, да. Большое расстояние? Ну, минут 30 я иду. Ірина мешкає на вулиці Сонячній, а її дитина навчається у першій школі. Тому проблему з нестачею громадського транспорту знає як ніхто. Вона розповідає, що кожного ранку на зупинці чимало городян, а автобусу нема. Їде до Побєди, а потім пішком йде, опаздиває. А коли погода, дощ, то на таксі. На сотую, на 101-ю, до Побєди, і хоча б так, як. Тому що поки об'їде, то взагалі там. Как селедки все становятся. Да не жалко заплатить их даже 5 гривен, чтобы ходили нормально, там 10-15 минут, хотя бы утром. Вот утром проблема всегда. На работу, в школу доехать. Отож, городянам залишається сподіватися та мріяти про те, що місцева влада почує їх та ці питання нарешті вирішить. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.